У Сумах перейменували Олександрівську гімназію. Тепер вона називатиметься класична. Відповідний проєкт рішення міськради підтримали під час чергового засідання сесії. Цим же рішенням були затверджені статути трьох шкіл – класичної гімназії, шкіл номер 30 і номер 18 – в нових редакціях. Крім того, відповідно до заяв батьків, у цих школах сформовані російськомовні класи. Сумчанам розширили спектр доступних ліків. Зокрема, на 33 препарати стало більше. Для хворих на серцево-судинні захворювання. Збільшився вибір ліків і для людей, які хворіють на діабет другого типу та бронхіальну астму. Оновлений перелік лікарських засобів можна знайти на сайті МОЗ. У Сумах водій під мухою спровокував ДТП. Аварія сталася на вулиці Слобідській. 25-річний водій за кермом легковика «Опель» на швидкості не впорався з керуванням та влетів у автомобіль ЗАЗ. В крові чоловіка зафіксували рекордну кількість алкоголю – 3,79 проміле. Керманича оштрафували та на рік позбавили водійського посвідчення.